Розпочалась прес-конференція із запитання журналістів про вимушені відпустки працівників Калузької міської ради на чолі із головою Ігорем Насаликом, які протрактували свою позицію блокуванням коштів на рахунках для потреб міста казначейству. У очільника ж облдержадміністрації свій погляд на зазначені події. Та я сказав на колеги, що вони фонд заробітної плати використали 7 мільйонів на премії, а потім не стало фонду заробітної плати, пішли відпустку. Це проста, звичайна піар-компанія, не знаю для чого. Ну не можна з фонду заробітної плати 7 мільйонів використати на премії, а потім казати, що у нас немає фонду заробітної плати. Все на все. Ви будете якось вирішувати? А чи це я маю вирішувати? Я її не створив і не збираюся вирішувати. Прокоментував Михайло Вишиванюк і нещодавній візит на Прикарпаття прем'єр-міністра України Миколи Азарова, в результаті якого область отримає близько 430 мільйонів гривень. Більша частина коштів зазначеної суми буде спрямована на вивезення знешкодження гексахлорбензолу з полігону Оріана Гелив. Для цього передбачено 280 мільйонів гривень, 140 мільйонів гривень для Дубровського кар'єру, будівництва профільної стіни. Ще 6 мільйонів буде спрямовано на моніторинг та розроблення плану заходів ліквідації надзвичайної ситуації. Отримаємо і додаткові кошти на ремонт доріг, проінформував Михайло Вишиванюк. Перший транш у сумі 25 мільйонів гривень уже надійшов. Наступних 25 мільйонів очікуємо. Повідомив керівник облдержадміністрації іще одну втішну новину для калушан. 1 листопада, згідно меморандуму між Кабміном та компанією «Лукойл», планується відновлення виробництва полівінілхлориду суспензійного. Добра звістка є, що згідно меморандуму між Кабінетом міністрів і компанією «Лукойл», так, з 1 листопада планується відновлення роботи по виробництву поліетилену, вінілхлориду, каустичної соди, хлору і суспензійного ПВХ. З 1 листопада, бо там були страшилки, що призупиняють роботу, скорочують робітників, такі страшилки були. Але є офіційний лист президента компанії «Лукойл» на ім'я нашого віце-прем'єр-міністра Бойка, і це питання теж буде врегульовано. Оскільки на прес-конференції були домінантними питання, що стосувалися міста Калуша, прокоментував голова облдержадміністрації, і актуальний тут нині процес адмінреформування, наголошуючи, що останнє слово щодо реалізації проєкту, звичайно ж, має бути за громадою. І поки ці дві концепції не знайдуть між собою золотої середини, ніхто нічого там робити не буде. Не буде. І я обіцяв Насалику, що приїду, посидимо, поспілкуємось. І в першу чергу останнє слово за громадами. Не за Насаликом і не за головою адміністрації чи головою районної ради, чи за головою обласної державної адміністрації, а останнє слово за громадами.